Пак Салман Камтес. Сорт, який я теж відношу до ретро-сортів, тобто тих, які вже виведені давно, які вже багатьма забуті, мабуть. Тому що всі гоняться за новинками. Та я й теж дуже люблю новинки, тому що ну як можна відмовитись від сучасних сортів, які просто вражають. Але я й не розумію тих людей, які можуть паралельно відмовлятися від таких ось сортів, як Салман Камтес. Ця рослинка в мене молода. З'явився взагалі сорт у мене років 2 тому, коли я тільки почала захоплюватися пеларгоніями, дивитися огляди, і всі її дуже рекомендували. Але після того, ну якби після першого цвітіння, сорт мене дуже вразив. Це були величезні 4 шапки на малюсінькому кущику. Тоді я вже зрозуміла, що сорт просто неймовірний. Минулого року осінню я вкорінила собі дубль. Тобто у мене зараз ця квітне така відносно молода рослинка, їй місяць 8 від часу взагалі вкорінення. Взимку він був такий маленький, корявенький, практично не ріс. І ось зараз ви бачите його в такому повному розквіті, я би сказала. Висить він в мене під накриттям, він в мене підвішений, тому що ну, якби за браком місця його підвісила, саме тому і суцвіття його я ніяк не підв'язувала, нічим, скажімо так, не підпирала. Хоча, взагалі, знаєте, суцвіття в нього от дуже міцні, от самі квітконіжки. Але оскільки от таких ось шапищ, по кілька штук на одній гілочці, то тут прогинається, бачите, сама гілочка від ваги оцих ось квітів. На квіти потрапляв дощик, саме тому ось такі ось є, трошки, бачите, підпорчені квіти. Я їх не прибирала, це суцвіття вже дуже-дуже давно. І отак ось воно відцвітає, враховуючи спеку, враховуючи підвищену вологість. Не скажу, що, бачите, дуже кидається в очі, якщо отак ось відійти, так? Ну, скажімо так, не критично, зовсім не критично. І враховуючи пряме попадання вологи, дощу, вітру і тому подібне на цю рослинку, південна сторона, де вона висить, то я взагалі вважаю, що як для світлих сортів він веде себе просто ідеально. Чесно, от. Ну, що в ньому шукати недолік, якщо це супер чудовий сорт. Я його щиро рекомендую для початківця, тому що коли я починала, він, Ягершус Фалей, мабуть, ці два сорта просто мене врятували від якогось, можна сказати, розчарування. Тобто я зразу розквітли вони у мене, і я зрозуміла, що це круто, що пеларгонії дуже шикарні сорти. І навіть якщо є якісь там примхливі деякі, то до них просто треба знайти ключик. Але дуже важливо на початку вашого захоплення знайти ті сорти, які дійсно вразять вас своїм цвітінням, пробачать вам багато огріхів у догляді, і ви потім будете розуміти, що і як робити, і навіть вже якісь трошки примхливі сорти тоді вам не будуть здаватися такими складними, коли ви будете знати, що є отакі ось квітливі, і що до кожного просто треба знайти підхід. Так, горщик 2,5 літри, і такий ось має кущик. Кущик відносно компактний, ну, доволі він компактний, що тут казати, 15 сантиметрів, ця ось гілочка просто під вагою цих суцвіть у мене трошечки прогнулася, одна єдина, решта стоїть так нормально. Так, суцвіть не рахувала, так ось він відквітає, враховуючи, що попадає прямий дощик. На оце суцвіття точно, це буквально дня 3 тому, це старе суцвіття, але на нього прямо прямий дощ попадав. Тому таке ось відцвітання, можливо, не надто чисте, але цьому сорту це, я гадаю, можна пробачити. Такі ось шапочки. Колір, здається, вдало передається на моєму телефоні. Знаєте, от дійсно, якщо врахувати, що зараз у нас спека, не знаю, мабуть, градусів до 30 спеки, і періодично йдуть дощі, потім знову ця спека, тобто ці всі підвищення вологості. Для білих сортів це ну, не дуже, скажімо так, хороший такий варіант вирощування, тому що вони дуже реагують у таким ось темненьким відцвітанням, квіти підгнивають у них, на них це дуже помітно. Але, як на мене, Салман Камтес – це з тих сортів, ну, от навіть у ту
трошечки коричневу шапочку, я йому готова пробачити, тому що на ньому після тої коричневої зараз розквітає штук 20, мабуть, гарних нових світлих соцвіть. Він дуже квітливий, він квітне постійно. Іноді мені здається, що йому просто потрібно нормувати цю кількість соцвіть, тому що він, мені здається, до смерті може цвістись, так само як сага. Бо сагу я свою просто всі соцвіття вищипнула і зараз кормлю її азотним добривом для того, щоб вона трошки підкріпилася, щоб наростила кущик, бо там просто-просто капець. Ось з салмонком теж, мабуть, із тих, хто готовий вас радувати цвітінням до смерті. Тому такі сорти я стараюся періодично підживлювати не лише таким добривом для цвітіння влітку, а періодично давати їм або універсальне добриво 20-20-20 у моєму випадку, або якесь навіть іноді чисто азотне добриво для того, щоб трошки нарощувати кущик, а не лише отакі ось квіти. Сорт класний, сорт дуже рекомендую, приділила йому дуже багато уваги, тому що це таке, знаєте, теж значне місце у моєму серці серед пеларгоній. Всіх міцно обіймаю, тримайтеся, буде все в нас добре, обов'язково. Всіх обіймаю міцно, цілую, до нових зустрічей!